Зона відчуження. Ворог за підтримки авіації намагається зайти вглиб нашої території і висадити кілька ДРГ. На упередження, наші війська спочатку починають працювати по повітряних цілях. Ціль знищити. Утім, ворогу вдається десантуватися і зайняти позиції. В бій вступає арта. Після того, як відпрацювала артилерія, далі йде броня, танки. Вони будуть разом зі спецназівцями зачищати периметр, де знаходиться умовний противник. Під прикриттям броні наші хлопці потроху наближаються до позицій загарбників. Як бачимо, вже пішла стрілкотня, наші працюють по умовному противнику, допомагають їм танки. Вже після того, як наші танки відпрацювали по противнику, вони змінюють локацію і приїжджають на інше місце. Вишкіл максимально наближений до реального бою. З умовного – лише противник. Такі навчання, кажуть у військовому керівництві, згуртовують особовий склад та підіймають бойовий дух. До кордону тут найменше 8 кілометрів. Важка техніка залучалася, танки, залучалася бронірована машина «Макс-Про». Також залучалась самохідна артилерійська батарея, мінометна батарея залучалась і стрілецькі підрозділи до роти. Більшість підрозділів, вони на ротаційній основі, тобто вони були спочатку на сході України, приймали участь у бойових діях, потім були переміщені на цей напрямок. Один із тих, хто вже побував на сході, командир танку із позивним «Дід». Каже, роботою свого екіпажу на навчаннях задоволений. Навики ніколи не шкодять. Вік живий, вік учись. На питання, чи готові зустрічати ворога, усміхаючись, відповідає. Хоч завтра. Зустрічати ворога готові і нацгвардійці. Друга частина навчань – вуличний бій у Прип'яті. За легендою навчань, за противник, зараз по будівлі працює броня. І, бачите, пішли спецназівці для того, щоб зачистити будівлю. У цей час кулеметним і гранатометним вогнем бійці прикривають штурм приміщення. Ще кілька секунд, і спецпризначенці заходять у приміщення. Під час навчання всі підрозділи діють як єдиний механізм. Робота у зоні відчуження специфічна. Обладнувати укріплення, борити окопи, як це робили загарбники у березні минулого року, небезпечно. Тому військові розробляють іншу оборонну стратегію. Тут є місця в зоні відчуження, де взагалі не важливо навіть і ходити. Ми приїжджали коло так званого факела, там 42 рази більше норма гамма-величення, ніж в природі має бути. Так що тут специфічна зона. Наприклад, можна тут було викопати якийсь окоп, але тут світиться. Можна копати його там далі, але він ніякого пользу не принесе. А от чи піде ворог знову з цього напрямку у бік Києва, військові переконують, наразі загрози немає. Тим паче прорвати оборону у зоні відчуження, як це було на початку повномасштабного вторгнення, тепер практично неможливо. Робота зроблена щодо укріплення, в першу чергу, державного кордону України. Зокрема, здійснено улаштування інженерних загороджень, як міновибухових, так і простих завалів. А також напрямки всі посилені військами, тут перебувають Збройні сили України з відповідними засобами вогневого ураження. Танки, артилерія. Оборону на цьому напрямку тримають Збройні сили України, нацгвардійці, СБУ і поліція. Слава Україні! Героям слава! Олександр Васильченко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.